Всім привіт, я Яна Середа-Манилова, це «Проект Що» і ми продовжуємо досліджувати українське. І сьогоднішній випуск буде присвячено фільму «Довбиш». Як ви розумієте, ми сходили в кіно, одразу зазначу, нам фільм дуже сильно сподобався, я одразу загорілася ідеєю зібрати для вас випуски в українському YouTube, присвячені цьому фільму, як ми робили з фільмом «Барбі», наприклад, але їх виявилось не так, щоб і дуже багато. І я навіть трошки засмучена тим, наскільки в'яло наші кіноглядачі говорять про цей український фільм, навіть я пропускаю, що він міг не сподобатися. Ви скажіть своє фе стосовно цього фільму. Але нехай у нас все одно буде ось ця дискусія про наше. Тому місію затягнути вас в кіно на довбуше, щоб ви мали можливість скласти свої власні враження про цей фільм, беру на ці тендітні плечі я. Ми розпочинаємо, а ви поки перевірте, чи ви підписані на наш канал. Можете поставити вподобайку будь-якої миті, якщо вам щось не подобається, ви можете забрати її назад. Ну, по-перше, про персону, фігуру Олекса Довбуша ви могли дізнатись як мінімум на цьогорічному Євробаченні з пісні «Фіїнки». І мені теж треба Довбуша, Богуцульська душа. А у 60-му році на кіностудії Олександра Довженка навіть створили українсько-радянський фільм про Олексу Довбуша, він так і називався. Проте станом на сьогодні повну україномовну версію стрічки так і не було оцифровано і оприлюднено. А вона на 15 хвилин довше від цензурованої. Тому навіть зараз, у 2023 році, ми можемо поки що тільки здогадувати, що там вирізали свого часу совєти. А у 2018 році була ще одна спроба розказати про Довбуша у фільмі «Легенда Карпат». Головні ролі тут зіграли соліст гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин і співачка Марія Яремчук. «Легенда Карпат» людям щось, судячи з рейтингів, не дуже сподобалось. І ось новий фільм у жанрі пригодницько-історичний екшен. Події в стрічці відбуваються в Карпатах у 18 столітті. Правління польської шляхти виявляється жорстоким і змушує гуцулів втікати в гори. Брати Олекса та Іван Довбуші оголошені поза законом та стають опришками. Фільм почали знімати у 2018 році. Прем'єра була запланована на осінь 2021. Шоу потім перенесено на весну 2022-го. Ну, ви зрозуміли, пандемія, повномасштабне вторгнення, що тут можна запланувати. Але фільм таки вийшов 24 серпня цього року. Це День Незалежності України, як ми всі з вами знаємо, і День смерті Олекси Довбуша. Прокат не гумовий, і так чи інакше скоро він скінчиться саме цього фільму. Тому ще раз, якщо ще не були, прислухайтесь до мене, купіть квитки, придбайте квитки і сходіть в кіно на цей фільм. Тим паче на стрічку було витрачено на абиякі гроші 122 мільйони гривень, 65 з них із держбюджету, коли ще були такі можливості. Не знаю стосовно двох останніх тижнів, але в два перших вікенди стрічка зібрала щось понад 23 мільйони гривень. Це класний результат, але ще раз нагадую, витрати 122 мільйони гривень, дуже хочеться, щоб вони окупились. Також із цікавого зйомка, що відбувалися у Тернопільській області, в Києві та в Карпатах. І стосовно останніх, окрема історія, це надзвичайно, просто найкраща локація, декорація до фільму. І загалом Карпати тут виглядають як окремий персонаж. Але вже ж не головний, дівчата, хлопці. Зараз буде трошечки об'єктивізація, але як без цього, тому що Олекса Довбуш у виконанні Сергія Стрельникова і його брат Іван, якого зіграв Олексій Гнатовський, такі ж спекотні, як літо 2023-го. До речі, для Олексія це кінодебют, бо він театральний актор, і тепер дуже хочеться, щоб пан Гнатовський частіше з'являвся в кіно ходити в театр, якщо там буде Гнатовський, також дуже захотілося. То й моє горе. Я тут газда. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає своє печінки, бігми Боже. Окремо зазначу, що дуже красиво в фільмі виглядають одяг, аксесуари Гуцульщини. Я точно не експертна в питаннях того, наскільки історично правдивими вони були, але мені вже хочеться передивитись ще раз фільм, щоб більш деталізовано все це роздивитись. І все це супермасштабна робота художниць по костюму Гали Отенко і Марії Керо. По сюжету, не переживайте, спойлерів не буде.
як на мене, він занадто сильно ніде не просідав і навпаки розвивався достатньо динамічно. Мені навіть місцями нагадувало фільм «Король Артур» Гая Річі. І я бачила, що деякі саме кіноглядачі також цю паралель проводили. Тобто не одні мені так здалось. Тобто фільм, що заявлено як екшен, цього екшену мав дуже багато з самого початку до самого кінця. І, до речі, я тут погуглила, і «Король Артур» також мав бюджет у 120 мільйонів. Але, велике суттєве але, це 120 мільйонів доларів. Тому кожен раз, коли комусь хочеться суперсерйозно дорікнути нашому довбушу стосовно того, що він, можливо, не дотягує до якихось голівудських блокбастерів, що я вважаю, до речі, не так, дотягує, а деякі навіть приганяє. Але все ж таки, якщо хочеться дорікнути в цьому, то майте на увазі, що 120 мільйонів гривень – це такий рекорд для нашого українського кінематографу, а в світі іншому кіно і великого кіно в тому числі – це гроші, за які великі блокбастери, пригодницькі фільми, фільми, де багато екшену, ніхто знімати не буде. Тому це колосальна робота, дійсно. І, до речі, детальніше про це на своєму каналі розказав Тайлер Андерсон. Чисто для світу 120 мільйонів гривень – це пилюка і бюджет максимум кофи на зйомках попить, і то три в одному. І тут я виключаю цей режим не до кіноглядачки, ми підходимо до більш звичного для нашого каналу формату, розкажу вам, що можна в українському YouTube подивитись саме стосовно фільму, стосовно довбуша і стосовно опришків. Бо я хоч і жалілась на початку випуску, що всього цього мало, але воно є, і воно 100% заслуговує вашої уваги. Отже, саме стосовно фільму «Довбуш» в українському YouTube висловились. Як я вже зазначила, Тайлер Андерсон з каналу Geek Journal. Достатньо критичним був режисер та кінокритик Кір на каналі «Культурно». На каналі Кінолекс можна глянути огляд без спойлерів. То було дуже ладне кіно. А на каналі NotGeek автор навіть придумав свою систему оцінювання. І ставить по ній фільмам бали. Це цікаво дивитись. І я колись це вже обіцяла, пообіцяю ще раз обов'язково, що у нас 100% буде ще випуск, присвячений українським YouTube-каналам про кіно і серіал. У нас вже от один був, але в мене ще, не знаю, два записнички вже заповнені мільйоном ще каналів на цю тему, класних дійсно каналів. І я була навіть здивована тим, що саме готуючись до цього випуску, саме через огляд на фільм «Довбуш», я знайшла ще один суперський канал, як мені здалося, от до цього я його не бачила. І називається він «War Cats Film». Канал створили кіношники, відео тут динамічні, цікаві, класні, по подачі дуже живі. Привіт, кінокотики! Тож, рекомендую. Також оглядали фільм «Довбуш» канал «Кіномозок», «Кішка Бела», «Кінострічка», «Кіно-бро», «Загін кіноманів». І, до речі, з'ясувала, що у Віталія Гордієнко є ще один ютуб-канал окремий, він так і називається, Віталій Гордієнко, і там був подкаст з режисером фільму «Довбуш» Олесем Саніним. І тут плавно від кіноглядів ми вриваємось в подкасти та інтерв'ю «Укртубу». І відповідний випуск був на каналі ГГП. Гостем цього подкасту став той самий Олексій Гнатовський, якому я тут декілька хвилин тому наспівували дифирамби. Для цього я тут. Якщо ви подивились фільм «Довбуш» і не захопились персонажем Івана, то ви маєте обов'язково подивитись цей подкаст і захопитись актором Олексієм Гнатовським. Суспільна культура поговорили з виконавцем головної ролі Сергієм Стрельниковим і окремо з режисером стрічки Олесом Саніним. А на каналі «Історія для дорослих» вийшло годинне відео-розмова з співавтором сценарію до фільму «Довбуш» і автором книжок про Довбуша Василем Карп'юком. Тут намагались розібратись, хто насправді Олекса Довбуш. Національний герой, український Робін Гуд чи просто розбійник. Інтрига. І, до речі, розбиралися з цим і допомагали нам з вами розібратись також і на інших каналах про історію в українському YouTube. І один із таких – це канал імені Тараса Григоровича Шевченка. Тут є випуск і про Олексу Довбуша, і окремо про опришків. Саме опришки взяли з рук останніх його державців естафетну паличку боротьби проти загарбників. І передавали з покоління у покоління, щоб врешті віддати українській повстанській армії та створені нею
підпільній українській державі. Ну, якщо ви подивились фільми, можливо, захотіли почитати про Довбуша, то для вас у мене є невеличка добірка книжок. По-перше, Микола Устоянович «Страсний четвер». Вважається, що це, в принципі, перший твір в українській літературі, де виведено образ Олекси Довбуша. Петрій Довбущуки Івана Франка про пригоди Довбуша, Довбуш Гната Хоткевича. Ну і, власне, Василь Карп'юк, про якого я сьогодні вже розповідала, це вже наш сучасник і автор пригодницьких повістей Олекса Довбуш. Ну і цей випуск – це така спроба трошечки порефлексувати на фільм, тому що мені особисто після того, як я його подивилась, було цікаво ще більше дізнатися про Довбушів, про Олексу Довбуша, про Опришків. Я не знаю, чи ставили собі творці фільму за мету, щоб це бажання виникло, але воно виникло. І ще раз, це дійсно дуже класне українське кіно, і ясно, що тут, як і в будь-яких інших питаннях, буде обов'язково питання смаковщини, і завжди знайдуться ті, кому не сподобається, і це також справедливо. Але я вам ще раз дуже рекомендую все ж таки придбати парочку квитків, якщо у вас є така можливість, сходити в кіно. Він з'явиться, я думаю, на якихось стрімінгових сервісах і платформах найближчим часом, чи не найближчим, тоді дивіться його там. Тобто, як тільки у вас буде можливість зробити це не якимось піратським методом, а законним, то обов'язково це робіть, тому що, ще раз, ви так загалом підтримуєте українське кіно. Ну, якщо після цього у вас лишиться якась копієчка і, що найголовніше, бажання ще якось віддячити за роботу нашому каналу і підтримати його існування, то ми є на сервісі Buy Me Coffee, я також лишу обов'язково посилання в описі до цього відео. Схема приблизно така. Ви донатите нам на каву, ми за ці гроші купляємо котячий корм. Тому що кішки та цуценята не можуть покупати собі кішечачих магазинах. Ну і на цьому сьогодні все. Вже традиційно все, про що я сьогодні розказувала, буде обов'язково в вигляді посилань в описі до цього випуску. Я Яна Середа Манилова, весь цей час був за кадром і монтуватиме це відео мій чоловік Сашко. Десь тут наші 5 киць, наші неймовірні авокадо. Щось трошки не дуже вони сьогодні виглядають. Любимо, цілуємо, бувайте!